У ніч з 5 на 6 липня на вулиці Карла Ліпнехта поблизу зупинки «Прогрес» сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля «Шкода» збив скутер, на якому їхали хлопець та дівчина. Останнім внаслідок зіткнення знадобилася медична допомога. Швидка доставила пару до лікарні. Їхав в напрямку вокзалу від готелю «Дружба» в напрямку вокзалу. Різко автомобіль, я їхав, мопед просто... Ну, я коли займався, він вліво якось. Швидкість була сумасшедша. В кого? В машині, в «Шкоді». Ну, кілометрів 140-130. Удар був такий, що повибігали люди всі з дому. Свідки події нарікають на погане освітлення саме тієї ділянки дороги, де сталася дорожньо-транспортна пригода. Кажуть, водії могли навіть не побачити один одного. Так це чи ні, більш детально з'ясовуватиме слідство.